Спасибо огромное, что вы держите это направление. И такая молодая инициатива, и действительно великая история, соответственно, у нас великое будущее. Спасибо вам большое. 16-річний Сергій Безп'ятий – наймолодший серед учасників флешмобу, а його історія про етносадибу «Майорова хата» потрапила в десятку переможців. Осередку немає й року, а він уже має своїх шанувальників і полюбився прихильникам зеленого туризму. У садибі музеї відтворено побут жителів Надпоріжжя минулого століття. Тут проводять майстер-класи, відпочивають і відзначають народні свята. Хата розташована з краєвидом на річку Дніпро. Більшість людей, коли приїжджають, у них таке от, ну, прям мані туда прыгнуть, они спускаются там, ну, по скатам вот этим вот, там не обложено, это все может обвалиться. Сейчас самая главная задача сделать спуск к Дніпру. Головна мета флешмобу, кажуть його організатори, звернути увагу підприємців і меценатів на унікальні природні, історичні та культурні пам'ятки нашої області, які мають усі шанси посісти почесне місце серед лідерів туристичної галузі країни. Це тема, яку потрібно завжди піднімати, тому що ми повинні пам'ятати свою історію, свої корні і нести всі наші досягнення в майбутнє і укріпляти нашу общественность таким образом. У рамках проекту відновлення історико-культурної спадщини регіону, як звітував його головний ініціатор МГР Куємчан, уже провели інвентаризацію всіх об'єктів, вивчили, в якому вони стані, та отримали проекти комплексних туристичних маршрутів від громад. За цей час навіть встигли підготувати менеджерів із туризму та закласти 2 мільйони гривень на благоустрій та реконструкцію пам'яток. Конкурсна комісія в обласній раді вже отримала 25 відповідних проєктів, 16 з яких уже цього року бюджетом участі, а це кошти ОТГ, спонсорів та обласної ради, отримають нове обличчя. В усіх безпосередньо громадах, де є історико-культурні об'єкти, ми створили робочі групи, куди входять краєзнавці, вчителя історії та місцеві бібліотекарі, які є фактично носіями всієї історії культури краю. Піднімаємо всі легенди і спробуємо це все систематизувати, бо раніше до нас цього ніколи ніхто не робив. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.